продовження новорічних свят, але вже про приємне. Замість традиційної снігової баби – символ Нового року. Миколаєвець Дмитро Сліпуха вирішив, що стихія, яка накрила місто якраз у новорічні свята, не привід бідкатися, а навпаки – джерело натхнення. Сніжний символ Нового року з'явився в одному з дворів на 12-й Повздовжній. Його автор Дмитро робить скульптури зі снігу вже другий рік поспіль. Каже, для нього це своєрідний спосіб об'єднати людей. І справді основу для майбутньої скульптури робили разом із дворовою дітлашнею. А вже потім Дмитро вирізав із неї метрову фігуру овечки. Завершив скульптуру 1 січня, і кілька днів вона радувала око сусідів.